Кабмін пропонує збільшити чисельність армії до 250 тисяч осіб. Найближчим часом відповідний законопроект передадуть до Верховної Ради, повідомив прем'єр. За його словами, у держави є на це гроші. Нагадаю, загалом на фінансування нацбезпеки та оборони у 2015 році передбачено 90 мільярдів гривень. Ми пропонуємо встановити чисельність Збройних сил України у кількості 250 тисяч осіб. Це збільшення на 68 тисяч людей. Це важливе рішення, яке забезпечено фінансово урядом